Доброго дня, шановні глядачі та глядачки. Вас вітає програма громадського простору «Можливостей для сильних та незламних жінок ВПО». Власне, саме так називається проєкт Кіровоградської асоціації громадської ініціативи, який добіг до кінця. Але ми сподіваємося, що продовження буде і абсолютно не забариться. Дуже коротко розповім, власне, про цей проєкт. Мене звати Лук'янцева Любов. Я є менеджеркою проєктною саме, власне, цієї ідеї і втілення імплементації цього проєкту. В нас, власне, працювала команда, яка вирішила, що було би дуже добре, аби на Кіровоградщині з'явився, власне, простір для жінок-переселенок, і де вони могли би не тільки мережуватися, знайомитися одна з одною, а також отримувати ту корисну, необхідну інформацію, яка допомагає їм соціалізуватися, стабілізуватися, знайти, можливо, нове місце роботи, отримати корисну інформацію, наприклад, по соціальним виплатам, по тим послугам, які вони можуть отримати в громаді. Більшість цих послуг, приміром, це можуть безкоштовні бути послуги, але тим не менше, я хочу сказати, що з березня по сьогоднішній день, власне, по 15 грудня, проєкт провів понад 20 заходів. І це, власне, цифра, за якими стоять люди, жінки-переселенки. Більше ніж 200 учасниць взяли участь у наших заходах. Дві з них сьогодні присутні у нас в студії. Це пані Кристина Вадзинська. Вона приїхала до Кропивницького з Костянтинівки, це Донецька область. Розкаже свою історію, поділиться враженнями від тих заходів, в яких вона брала участь. А також у нас є в студії пані Юлія Яковлєва. Вона приїхала до нас з Нової Каховки. Я дуже рада, що ми могли залучити жінок, які не просто приймали, брали участь у цих заходах, а також надавали певні пропозиції, які наступні заходи можуть бути. Або, наприклад, як вони бачать своє доєднання до територіальної громади і чому вони хочуть бути корисними. Будь ласка, пані Кристіно, я би хотіла все-таки, щоб ви коротко розказали про себе, звідки ви, чому, власне, обрали Кропивницький, і що вас тут, власне, зацікавило в нашій громаді? Всім доброго дня, дякую за запитання. Мене звуть Кристіна, я з Донецької області, міста Костянтинівка, працівник управління соціального захисту в простої, тобто тому, що вимушена переміщена так. Особа. В Кропивницькому я опинилась випадково. Тобто не планували сюди, але, знаєте, Україна у нас велика родина, і знайшлись тут люди, знайомі, які допомогли знайти житло, коли його майже неможливо було знайти. Це точно. І так вийшло, що я зупинилася тут. Хочу сказати, що громада мені дуже до вподоби, тут дуже гарні люди. Дякую вам, пані Любов, що ви придумали такий проєкт для переміщених, ну, для жінок виключно, да, переміщених осіб, тому що для нас це дуже важливо, розумієте, коли потрапляєш в нову громаду, де ти не знаєш нікого. Да, нема знайомих ні в магазині, ні в пенсійному фонді, ніде. Це дуже важко. А ось такі зустрічі, по-перше, вони нас знайомлять з такими представниками, куди можна потім задати питання, які хвилюють. Це перше. По-друге, ми знайомимося один з одним. Знаєте, жінки знайомляться, розказують про свої якісь, можливо, болі, можливо, потреби і допомагають один одному. І для мене було дуже так, знаєте, це важливим, що мені було куди прийти, було з ким поспілкуватись і отримати ті знання, які мені були цікаві, які мені були на той момент, ну, прям зовсім необхідні. І тому я дякую за вашу ініціативу і за можливість для нас. Дякую, дякую, Кристіно. І, власне, я хочу сказати, що наші заходи, вони проходили, перше, на безоплатній основі, друге, ми знаходили ті локації і простори, які дружньо і райдужно нас приймали. І я хочу тут відзначити, обов'язково, це громадський простір «Мир 2.0». Де практично більшість наших заходів весняно-літньо-осінньо, саме початок осені, цей період, ми знаходили там
дружню атмосферу і могли, власне, спілкуватися з нашими учасницями. І також хочу подякувати Центру народної творчості, обласному центру народної творчості, які також відчинили для нас двері, і, власне, заходи, які відбувалися вже в грудні, в листопаді, то ми якраз працювали в стінах цього закладу. І пані Юлія Яковлєва, яка тут присутня, вона багаторазова учасниця наших заходів. З цікавістю приходила, і кожного разу, коли я заходила в наш простір, бачу знайомі обличчя. Це дуже так радувало, коли цей формат був дуже запитуваний. Пані Юлія, розкажіть трошки про себе. Як ви, коли ви до нас приїхали? Чи було складно тут знайти те ж саме житло, знайти друзів? Почати нове життя. Дякую. Добрий день. Я сама приїхала з Нової Каховки, але я родом з Кіровограду. Тут мої родичі, сестри, племінники. І так, що я потрапила до своїх родичів, і мені дуже тут зручно все. Я як творча людина відразу пішла в такі заходи, які проводилися, «Мір-2». Потім «Будинок народної творчості», «Затишно спейс». Так що дякую, такі заходи, це дуже добре, що тут вони знаходяться, і волонтери допомагають. Так що я дуже... Пані Юлія, яку корисну інформацію ви для себе почули на цих заходах? От, наприклад, коли ви дивилися оголошення, да, бо ви знаєте, в нас були поширені Google-форми, і ви реєструвалися, от що вас зачіпляло, і ви собі подумали, от я в своєму графіку знайду час і відвідаю саме цей захід? Ну, я стараюся відвідувати ці заходи, і мені дуже цікаво. І... Я знаю, що, так, що ви були на заходах і з роз'яснення законодавства медичного, так, і пенсійного. Мене цікавили питання про пенсійне законодавство. Так. Знайшли для себе відповіді на ті питання, які ви хотіли поставити? Так, я знайшла. Я навіть подала на пенсійний фонд в суд. О, класно спрацював пенсійний фонд, роз'яснив. Виграла, але ще не було підпису, і я не знаю, як. Шкода, що ми не бачимо судового рішення. Є вже судове рішення, але ще не підписано. Давно отримали це судове рішення? В январі. Ага, в січні отримали. Оце, я вважаю, така історія успіху прямо. Так що це завдяки... Участі в, да, проєкті. Участі в проєкті. Да, я зрозуміла сама, мене чоловік був воєнний, і я, мабуть, зрозуміла, що мені повинна підвищитись пенсія. Я дуже рада за вас, чесно. Тому що головне – це не боятися захищати, відстоювати свої права. Насправді, ми вчили наших учасниць на тренінгових таких програмах. У нас було 8 тренінгових програм. І це і як відстоювати свої права, і де шукати ті новели до законодавства, яке регулює, власне, питання життєдіяльності саме переміщених осіб. Це і пенсійне, це соціальні стандарти і решта. Це питання, які пов'язані з втратою житла, з пошкодженнями, і такі були складні питання. Це питання, власне, отримання на початку було статусу саме внутрішньопереселеної особи, довідки ВПО і таке інше. Але багато учасниць говорили про свої страхи, про те, що вони зневірені, що чи вдасться, чи не вдасться. І ми дуже раді, що ми могли оцю віру трошки підсилити, щоб жінки почувалися більш впевнено. І не тільки захищали, відстоювали свої права, а навіть допомагали відстоювати ці права іншим жінкам. І от Крістіни Возинської є дуже гарна історія про те, як вона перейшла від такого, скажімо, становища стабілізації себе до того, як можна включатися в різні громадські ініціативи. Тому що завдання нашого проєкту було не тільки надати певні такі інформаційні послуги, а також налагодити контакти між собою. А таке ще, знаєте, більш стратегічне завдання
Це те, щоб жінки, внутрішньо переміщені особи, могли включитися в процес вироблення місцевої політики, щоб могли активізувати місцеву громаду. І от у нас практично в березні минулого року створилася коаліція 1325 з резолюції «Жінки, мир, безпека». Я знаю, що Крістіна дуже активна учасниця коаліції 1325. Можна коротко про це розказати? Да, дуже дякую за таку можливість. Я є членкиною коаліції 1325, дотична до таких, знаєте, життєво важливих питань в новій громаді. Але все рівно я цьому дуже радію, що маю дотичність до цього. Це можливість реалізувати себе і внести якусь частину себе в нову громаду, в, як то кажуть, в мир та безпеку. От, тому... Можливо, коротко розкажете, яка ваша роль в коаліції 1325? Ну, да, які заходи ви відвідуєте? Взагалі, я працюю в мобільній бригаді соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства. І ми дуже часто проводимо різноманітні заходи в закладах освіти, або, наприклад, на якихось там зборах ми розповідаємо, інформуємо студентів, або жінок, або просто громадян нашої громади про можливості, як можна себе захистити, які є заходи безпеки, протидії домашньому насильству, яке у нас зараз законодавство, і як можна уникнути і викорінити це насильство з нашого життя. Дякую, Крістіно. І, власне, дійсно, ці історії, життєві історії, вони надихають. І я дуже сподіваюся, що ті, хто нас подивиться і на YouTube-каналі, і, власне, можливо, для себе візьму щось корисне і надихаюче. І також, перше, це не зневіряться в захисті і відстоюванні своїх прав, а друге, звичайно, зрозуміють, а як можна бути корисними також в тій громаді, де ці люди проживають. Я хочу нагадати, що це був проєкт «Громадський простір можливостей для сильних та незламних жінок ВПО». Хочу подякувати Українському жіночому фонду, який, власне, підтримав цей проєкт. І системно та незмінно понад 20 років просуває в Україні цінності гендерної рівності, тобто цінності рівних прав та можливостей. Є таким, знаєте, провідником, організація є провідницею феміністичного руху в Україні. І це чудово, що ми також були, наша організація громадські ініціативи, були дотичною до тих змін і до тих корисних речей, які, власне, Український жіночий фонд просуває. Також хочу сказати, що в рамках цього проєкту ми намагалися взаємодіяти з іншими громадськими організаціями. І я думаю, що нам вдалося. Я хочу також назвати тут «Єднання заради дії». Хочу подякувати Антону Антонову, керівнику цієї організації, який включився в такі питання, які пов'язані, наприклад, з юридичними речами. А Антон Антонов, так само, як і я, ми є ще членами Ради ВПО. І от, власне, це та структура, яка має щоденно реагувати на потреби і виклики внутрішньо переміщених людей. І я сподіваюся, що в фокусі роботи Ради ВПО також будуть жінки. Дякую і до нових зустрічей. Дякуємо.